новин на телеканалі «Апостроф ТВ». Головні події дня у викладі нашої інформаційної служби. Мене звати Аліна Блохіна. Вітаю. І у цьому випуску ми розкажемо, зокрема, про таке. За підписання харківських угод, що посприяло анексії Криму, Миколу Азарова заарештував Печерський райсуд, утім заочно. Петиція про покарання за примус до вакцинації набрала 25 тисяч голосів, і тепер її розгляне президент. Чи можуть запровадити таку відповідальність? Дивіться далі. Королева Єлизавета ІІ відмовилася від статусу бабуся року. Чому і кому віддала звання, дізнаєтеся на «Апостроф ТВ». Миколу Азарова заарештували. Печерський районний суд заочно взяв під варту колишнього прем'єр-міністра. Його підозрюють у державній зраді. Той, за версією слідства, спільно із президентом-втікачем Віктором Януковичем, порушив Конституцію і закон про міжнародні договори та вніс на розгляд президенту харківські угоди. Їхній зміст нав'язав тодішній президент Росії Дмитро Медведєв. Крім того, ДБР отримало оригінали документів, які свідчать, що дії Азарова призвели до окупації Криму. Зараз експолітика може екстрадувати в Україну сторона обвинувачення. Червоних областей побільшає. З 23 жовтня на Сумщині діятимуть найжорсткіші карантинні обмеження. Вона приєднається до Дніпропетровщини, Донеччини, Запоріжжя, Одещини та Херсонщини. У цих областях вже зачинені кафе, ресторани, театри та спортивні зали. Під забороною також масові заходи. Однак обмеження не поширюються на заклади, де вакциновані 100% працівників та відвідувачів. Дитячі садки та початкова школа працюють без змін, решта навчальних закладів на дистанційному навчанні. Україна – третя у Європі за добовою смертністю від коронавірусу. Лікарні заповнені невакцинованими пацієнтами, а у деяких медичних закладах не вистачає кисню. Мої колеги продовжать тему. Жоден не вакцинований. Хворими на коронавірус переповнені львівські лікарні. Нині у стаціонарних відділеннях понад 400 людей. З них півсотні у важкому стані. 40-річну матір 3 дітей з того світу діставали вже двічі. Зараз щохвилини, щосекунди боремося за її життя. Я не знаю, чи нам це вдасться, але я знаю чітко, що цій жінці могла допомогти вакцинація. Кисню для важкохворих критично не вистачає у лікарнях Миколаївщини. Медики б'ють на сполох, адже саме від нього залежить життя багатьох пацієнтів. У Вознесенській багатопрофільній лікарні розповіли, кисню залишилося на лічені дні. А постачальник відмовляється завозити товар, адже необхідних обсягів в Україні просто немає. Різкий стрибок хворих та смертей від коронавірусу зафіксували і в столиці. Серед інфікованих чимало дітей – віком від 2 місяців до 17 років. За добу з підозрою на ковід та пневмоніями до лікарень загриміли більше 500 киян. Загалом в Україні зафіксували майже 19 тисяч нових випадків COVID-19. Найбільше заражень виявили у Харківській, Одеській та Запорізькій областях. 495 пацієнтів померли. Напередодні кількість загиблих внаслідок ускладнень від коронавірусу сягнула рекордних 538. Таким чином, Україна третя за добовою смертністю у Європі. Попри невтішну динаміку, українці продовжують вакцинуватися від коронавірусу. Нові пункти щеплень запрацювали у київських ЦНАПах, майже в кожному районі міста. Там доступні вакцини AstraZeneca, CoronaVac та Pfizer. Активно щепитися закликають і в парламенті. Під куполом вимагають провести повторну вакцинацію серед депутатів та працівників ради. Не більшість, але дуже велика кількість депутатів, робітників апарату Верховної Ради, секретаріатів комітетів, не вакциновані по сьогоднішній день, не маючи на це протипоказань. Що ми вимагаємо від людей? Черга до київського крематорію сьогодні з катафалків складає близько 2 годин. Тим часом очільник МОЗу Віктор Ляшко особисто проінспектував запорізькі центри вакцинації, де виявив чимало порушень. Міністр зауважив, не скрізь процес вибудований правильно, а в деяких районах пунктів щеплень не вистачає. Тож керівника охорони здоров'я Запоріжжя, ймовірно, звільнять. Попри це, за минулу добу і на Запоріжжі, і в країні загалом зробили рекордну кількість щеплень – понад 226 тисяч. Олег Булах для «Апостроф ТВ».
Покарати за примус. На сайті Офісу президента петиція про кримінальну відповідальність за вакцинацію під тиском набрала понад 25 тисяч голосів. Тепер її має розглянути президент. Нині хоча б одну дозу отримали майже 90% вчителів. Однак є ще ті, хто вакцинуватися навіть під загрозою відсторонення від роботи не хоче. А директор однієї зі столичних шкіл звернувся до суду із проханням скасувати таке рішення. Детальніше в сюжеті Андрія Штангрета. 4 жовтня Міністерство охорони здоров'я опублікувало наказ із переліком професій, які обов'язково повинні вакцинуватися від коронавірусу. І навіть попри те, що він набуває чинності через 30 днів із моменту його публікації, українські вчителі вже почали бити на сполох. Бо ж ті, хто цього робити не хочуть, можуть залишитися без роботи та зарплатні. Оскаржити таке рішення вирішив Дмитро Ламза, директор київської школи. Вперше для нашої знімальної групи розповів про своє звернення до окружного адмінсуду Києва із проханням визнати наказ МОЗ про обов'язкову вакцинацію протиправним. Я як керівник закладу освіти, да, маю 8 листопада якимось чином, увага, якимось чином не допустити людей до роботи. До мене прийшли вчителі зі зверненням письмовим величезним, де вони прохали, благали захистити їхні права. Школа номер 210 зараз працює, бо ж вакцинувалися понад 80% колективу, а також і сам Дмитро. Однак вважає, що примусове щеплення – це порушення прав людини та Трудового кодексу, в якому немає відповідного пункту, щоб відсторонити людей від роботи. В селі десь там, в глибинці, да? Жіночку не пустять до школи, і вона сяде собі в хаті, буде сидіти плакати. І вона нічого не зможе зробити, бо в неї не буде грошей навіть на позов подати. Натомість в Міністерстві охорони здоров'я кажуть, що таке рішення – це лише наступний крок дорожньої карти вакцинації. І до списку обов'язкових додали освітян та держслужбовців, бо ж серед них був найменший відсоток щеплених. Є така вже норма встановлена, що є певні перелік таких професій, які, враховуючи специфіку своєї праці, вони мають підлягати обов'язковим профілактичним щепленням. Не колоти препарат проти коронавірусу та зберегти своє робоче місце можливо тільки за умови, якщо є проблеми зі здоров'ям та відповідні протипоказання. Однак для цього необхідна спеціальна довідка. Вона може звернутися до свого сімейного лікаря, сказати йому про таке побоювання, і лікар прийме рішення, чи є у цієї людини ці протипокази. Утім, таких людей, як кажуть в МОЗ, лише 3-4%. Натомість, принаймні одну дозу отримали вже понад 86% вчителів по усій Україні. Серед лідерів – Луганська, Харківська, Черкаська, Полтавська, Київ та Житомирська області. А ось задніх пасуть на Волині, Прикарпатті, на Одещині, Львівщині та у Рівненській області. Нині заява про скасування обов'язкового щеплення на стадії опрацювання у суді. Перше засідання призначене вже на 9 листопада. Андрій Штангрет, Павло Олійник для Апостроф ТВ. Проїзд у столиці здорожчає. Наскільки, поки не вирішили. КМДА чекає від комунальних перевізників обґрунтованих тарифних пропозицій. Перший заступник голови держадміністрації Микола Поворозник зазначив, такий крок вимушений, адже теперішня вартість проїзду зажене перевізників у боргові ями, а згодом паралізує роботу транспортних підприємств. Відновлення районних рад і розділення функцій мера та голови КМДА. Комітет з питань організації державної влади підтримав закон про столицю до другого читання. На комітет завітав і сам очільник Києва Віталій Кличко. Що чекає на містян та керівництво столиці, та чому цей закон не підтримує опозиція, Анастасія Норіцина розбиралась. Київ – місто з особливим статусом. Тут очолювати КМДА може тільки та людина, яка обрана столичним мером. Саме це і вирішили виправити народні обранці. Ще у жовтні 2019-го проголосували у першому читанні законопроект про столицю. Тоді ж вперше постало питання зміщення Кличка. Та справа далі не пішла. Документ відклали на 2 роки. І вже сьогодні комітет знову взявся його переглядати. Є функції столиці і є функції міста. Тобто місто – це каналізація, труби, дороги, мости, які втомилися, чи я не знаю, там, як там казала одна з кандидатів. І у нас є функції столиці. Це от парламент, робота, це делегації міжнародні, посольства, їхні будівлі, де вони знаходяться, уряд, міністерство.
Основна мета закону про столицю – розділити повноваження міського голови і голови Київської адміністрації. Главу КМДА буде, як і раніше, призначати президент, але цю посаду не зможе займати мер. Тобто в Києві найбільший бюджет взагалі у всій країні. Тобто в нього є можливості, і все залишається так, як було. Тобто просто він не може знаходитися на двох посадах. У нас дійсно кияни обирають мера. Тобто мер буде працювати, тобто, але є вертикаль президента, є голова адміністрації, так як в кожній області. Київ – це такий же самий статус, як область має, це спеціальний статус. Київ – Севастополь, Автономна Республіка Крим і всі області. Тобто це вертикаль президента, він має право призначати такого, кого вважає за необхідне. Законопроект передбачає створення районних рад, а функції виконавчої влади, яку зараз представляє КМДА, передадуть магістрату. Очолюватиме його міський голова. А от голова Київської адміністрації буде наглядати за дотриманням Конституції і законів України у столиці. Та от депутати від опозиції зауважують, що цей закон має виключно політичний підтекст. Офіс президента, Слуги народу, після того, як вони провалили місцеві вибори в минулому році, хочуть що? Захопити владу в Києві. Зараз ситуація дуже проста. Офіс президента Зеленського, Зеленський особисто, готується до чого? До другого терміну. Їм треба контрольована ситуація в місті Києві. Я нагадаю, якщо хтось цього не знає, в місті Києві і в київській агломерації проживає більше 10% населення України. Тобто більше 10% виборців знаходяться тут. Не підтримує розподілення повноважень мера і голови КМДА і екс-спікер Верховної Ради Дмитро Разумков. Я вважаю розділення повноважень поганою історією, тому що люди обирають мера, вони обирають його під конкретні повноваження. Він повинен у них відповідати, ну, за великим рахунком, за все. І в моєму розумінні, київський міський голова нічим не повинен відрізнятися від одеського міського голови або харківського міського голови. Так само, не дивлячись на те, що це столиця, що це там дуже велике місто. Голова президентської партії стверджує, закон про Київ навпаки розв'язує руки столичній владі та дає їй додаткові інструменти міського врядування. Тож Віталію Кличку нічого боятись. Прекрасний закон. Ми вже бачимо його чудодійну дію на Віталія Володимировича Кличка. Як тільки ми зачепили в цьому законопроекті реанімацію райрад і проведення до них виборів, відразу ж через пару годин Віталій Володимирович виступає з сумнівним, на мій погляд, пропозицією знову проголосувати за створення райрад. Зволікати з остаточним ухваленням цього закону депутати не збираються. Планують ухвалити законопроект про столицю до кінця цього року. Анастасія Норіцина, Артем Шпортун для Апостроф ТВ. Свинячу нирку пересадили людині. Першу успішну операцію провели у медичному центрі Лангон при університеті Нью-Йорка. Американські хірурги трансплантували орган від генномодифікованої тварини. Після операції нирка прижилася. Поки експеримент провели на людині, у якої помер мозок, але ще не сталося клінічної смерті тіла. Вже за 2 роки планують випробування на пацієнтах із останньою стадією ниркової недостатності. Старенькою себе не вважає. Королева Великої Британії Єлизавета ІІ відмовилася від звання бабуся року. Його присуджує британський гумористичний журнал для літніх людей «The Old». Чому королеву номінували на незвичний титул та чи обурило це монарха, Олег Булах розкаже. Пропозицію назвати 95-річну Єлизавету ІІ бабусею року зробив письменник та телеведучий Джайлз Брендред. Чекати на відповідь довелося недовго. Лист від приватного секретаря монарха видання опублікувало дослівно. Її величність вірить, що людині стільки років, наскільки вона почувається. Тому королева не вважає, що вона відповідає критеріям, необхідним для цього звання. І сподівається, що ви знайдете більш гідного одержувача. Утім, через відмову в журналі не засмутилися. Брендред подякував королеві за відповідь та висловив надію, що нагода порадувати монарха титулом ще випаде. Номінували Єлизавету ІІ за її роль у боротьбі з пандемією. А ще таким чином хотіли відзначити платиновий ювілей перебування королеви на британському троні. До слова, 10 років тому той самий журнал присвоїв звання консорта року її покійному чоловікові, принцу Філіпу. Тоді йому виповнилося 90 років. Олег Булах для Апостроф ТВ. Пропускаємо першим. Барселона відкрила рахунок у матчі із київським «Динамо». Дебютний гол забив Жерар Піке. У грі триває другий тайм. Це третій поєдинок киян у груповому етапі Ліги чемпіонів.
В активі білосиніх один заліковий бал. І на цьому я з вами прощаюся. Як завжди, бажаю тільки хороших новин. До зустрічі на Апостроф ТВ.